У посиленому режимі понад 2000 поліцейських охоронятимуть порядок у Кривому Розі під час перевиборів. У разі провокацій і масових заворушень, кажуть, готові дати відсіч. Для цього підключили правоохоронців з усієї України і просять мешканців повідомляти про порушення. Нагадаємо, 27 березня у Кривому Розі переобиратимуть мера. Посилений варіант несення служби фактично здійснюється з 22 березня сьогоднішнього вечора. Місто Кривий Ріг буде вже патрулюватись в посиленому режимі. На вулицю вийдуть додаткові сили. У зв'язку з чим прошу мешканців Кривого Рогу з порозумінням поставитись до посилених заходів забезпечення охорони публічної безпеки.